На реставрацію старобазарного скверу витратять понад 27 мільйонів гривень. Про це повідомили у мерії. Йдеться про приблизно 4,5 гектари землі у центрі міста. Тут мають облаштувати зелену зону, відновити освітлення, встановити систему автоматичного поливання та привести до ладу пішохідну зону. Відновлення зовнішнього освітлення, нова система, яка буде закладена автоматичного поливу, також всі тротуарні перебрики, і це все взагалі входить у цю суму. Перекладка теплових мереж, вона сюди не входить. Стосовно тимчасових споруд та літніх майданчиків, перевірка міського управління розвитку споживчого ринку масштабних порушень не виявила. Зі скверу має зникнути лише один літній майданчик. Підприємець перевищив площу, зазначену договором. Мерія надала припис щодо демонтажу та звільнення території до 15 травня.